Доброго дня, мене звуть Демчук Леся Миколаївна. Освіта вища, закінчила Рівненський інститут слов'янознавства, економічна спеціальність, банківська справа та економіка і підприємництво. Працювала 18 років у банку «Авальс» спеціалістом з обслуговування юридичних та фізичних осіб. Потім працювала бухгалтером у ЦЗОВ ВКФ «Колос» та «Прилуцьк Агро». Знаю програмне забезпечення 1С, МЕДОК та інші програмні забезпечення для здавання звітності. Також працювала у Ківерцівській райдержадміністрації головним спеціалістом-реєстратором. Бажаю працювати бухгалтером без, у програмному забезпеченні без ПДВ, бо з ПДВ ще я не працювала. Комунікабельна, талановита, працьовита. Бажаю знайти хорошу, достойну роботу. До побачення.